У судовій залі ми нарахували понад півсотні людей, які прийшли підтримати рідних загиблого Олега Ломачинського. У першому ряду початку судового засідання очікують батьки хлопця. На лаві підсудних – 55-річний Ярослав Перегінець. О пів на 12-ту суддівська колегія займає свої місця. Головуюча Ірина Тиха оголошує матеріали провадження. Наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, що навпроти будинку 4А по проспекту Злуки, в місті Тернополі водій Перегінець, не зменшив швидкості руху, не зупинився, щоб надати дорогу пішоходам по нерегульованому пішохідному переходу пішохід Ломачинський, маючи об'єктивну можливість завчасно виявити його, водій Перегінець зменшив швидкості руху, не дав йому дороги, а продовжуючи вчинив на нього наїзд на нерегульованому пішохідному переході. В результаті чого пішохід отримав тілесні ушкодження, від яких помер в приміщенні Тернопільського обласної лікарні. За вчинення кримінального правопорушення Тернопільський міськрайонний суд призначив Ярославу Перегінцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Він мав закінчитися 24 лютого 2019 року. Захисник підозрюваного подав апеляційну скаргу. Апеляційні скарги захисник підозрюваного просить ухвалу слідчого судді скасувати, встановити нове користувати до його підзахисного запобіжний захід у виді домашнього арешту. Якщо суд прийде до переконання про необхідність залишення такого запобіжного заходу, як обраний моєму підзахисному Перегінцю, то в такому разі я прошу визначити в цій ситуації розмір застави. Слово надають підсудному. Прошу пробачення, я не хотів, щоб сталося. Я не хотів, щоб так сталося. Державний обвинувач у справі Петро Шиманський висловився проти пом'якшення міри запобіжного заходу. Підстава застосування підозрюваного запобіжного заходу від тримання під вартою і те, що він готовно підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті 286 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання від трьох до 8 років позбавлення волі, це тяжкий злочин без альтернативної міри покарання. Судді йдуть у дорадчу кімнату. За 20 хвилин голова суддівської колегії Ірина Тиха оголошує постанову. Визначити підозрюваному Перегінцю Ярославу Валерійовичу 18.07.91 року заставу у розмірі 501 381 гривня. У випадку внесення застави покласти на Перегінця обов'язки з'являти до слідчого прокурора суду за першою вимогою не виключати з населеного пункту, в якому проживає, без дозволу слідчого прокурора суду отримувати спілкування з якими експертами даного провадження, здати слідчому на зберігання паспорту громадянина України для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. Я не вважаю, що я маю право коментувати рішення суду, але на мою думку, особисту думку, воно не відповідає обставинам справи, воно є занадто м'яким. Не дай Боже такого горя, якого я маю зараз. І щоб він хоч трошки почув це горе, він навіть не хоче відповідати за те, що він зробив. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.